Юрій Сиротюк, молодший сержант, гранатометник 5-ї окремої Київської штурмової бригади Збройних сил України. Пане Юрію, радий бачити і чути. 100 років вас не бачив. Вітаю, товариство. Слава Україні! Христос народився! Славімо Його! Хотів би з вами насамперед все-таки поговорити про певні світоглядні речі, але давайте все-таки почнемо з того, що відбувається на вашій ділянці відповідальності, тому що ви знаєте краще, ніж хто будь-хто інший, ваша 5-та окрема Київська штурмова бригада зараз, як я розумію, з іншими бригадами відповідає там за захист і Кліщівки, і Іванівського. Були повідомлення, що там пару днів тому було начебто певна така пауза, зараз ворог знову активізував бойові дії. Що саме зараз відбувається? На нашому напрямку важко згадати, коли була пауза до травня минулого року. Ворог наступав, в травні минулого року ми перехопили ініціативу, почали наступати, відкинули ворога від Іванівського, відбили Кліщівку разом з 80-ю аеромобільною бригадою. Ми правіше по фланзі, 3-я штурмова бригада відбила Андріївку, тобто ми намагалися розвинути успіх і обійти з півдня Бахмут, намагалися вийти до Одрадівки. Ось, вдалося. Це якби така була глобальна війна за посадки. Пройшли 5 посадок, на 6-й посадці якби почалася заруба, яка досі там і триває. Тобто ворог намагається на нашому напрямку. Ворогу вдалося частково під час того, коли він скупчив значні сили, свої живі сили, частково витіснити сили оборони з садів Бахмута. Ворог намагався продовжити успіх, наступати в бік Іванівського, зазнав невдачу, намагається наступати в околицях Кліщіївки, на захоплюючи висоти Кліщіївки, там навіть не посадки, а залишки посадок. Але і ми мали проблему з цим, що можна це відвоювати, там неможливо закріпитися, і ворог має ту саму проблему. Я вважаю, що ми зараз прийняли раціональне рішення тримати розумну оборону, тобто хай краще ворог біжить по відкритій місцевості, в час, коли фронт насичений дронами, дронами камікадзе, розвідувальними дронами, скидами, бо ситуація істотно змінилася, коли значну частину функцій штурмової піхоти зараз відіграють FPV-дрони і дрони зі скидами. Це дозволяє і значну частину розвідувальної діяльності нашого розвідбату дозволяє виконувати дрони-розвідники, як нічні, так і денні. Війна відбувається в прямому ефірі, тому мені здається, що зараз раціональніше і розумніше тримати активну оборону. Тим паче за нами панівні висоти. І Часів Яр знаходиться на Кряжі, на Донецькому, на висоті. І за Іванівським знаходяться за спиною панівні висоти. І в околицях Кліщівки поки що ми тримаємо панівні висоти. На жаль, у зв'язку з паузою постачання зброї нашими західними союзниками, такою політичною паузою і в Сполучених Штатах, і в Європейському Союзі, ворог думав, що використав психологічному факторі цей момент, тому що, на жаль, інколи бувають у зв'язку з довгим логістичним коліном, інколи бувають затримки в постачанні боєкомплекту, особливо іноземного виробництва. На жаль, його стало менше, ніж би хотілося, ніж було навіть влітку. І тому мені здається, що зараз раціонально тримати оборону. Тим паче зазначу, що підрозділи зараз насичені підрозділами безпілотних авіаційних комплексів. Хлопці добряче навчилися вже користуватися і нічними дронами, і денними дронами. Як нам дуже дошкуляють ворожі дрони, і скиди, і дрони камікадзе, тому більшу частину доби доводиться перебувати в укриттях. Бо якщо раніше в день доводилося перебувати в укритті, і вночі можна було там рити окопи, підносити БК, то зараз ворог наситив лінію нічними скидами з тепловізійними прицілами. Ворог активно реагує на будь-які типові сліди. До чого я веду, що зараз якби ворог і далі пропонує цю безжальну тактику обміну живою силою, вони взагалі не шкодують своєї піхоти, кидають їх на ці бездумні місні штурми. В нашому випадку, мені здається, зараз розумно робити те, що робимо ми, зайняти стратегічну оборону і грамотно вибивати ворога. Тим паче, що всі позиції, всі місця простріляні, ми добре знаємо всі маршрути просування ворога, ми їх бачимо, позиції простріляні,
тільки БК було достатньо. Тому на нашій ділянці ми знаємо, що ворог сконцентрував дуже великі наступальні сили, але саме де він пробує наступати на нас по трасі від Бахмута на Іванівське, від Бахмута по полях на Іванівське, в бік Кліщівки, ну, серйозних успіхів ворог не має. Тим паче, кажу, як мені здається, що поки в нас грамотно розташовані вогневі засоби, поки вони добре захищені, то ця тактика буде давати нам більше плюсів, тому що таке враження, що Путін під якісь політичні цілі спалює зараз свою піхоту, і дуже скоро виявиться, що в нього теж буде брак живої сили, бо вони не вічні. А очевидно, що до президентських виборів в Росії Путін не буде проводити великої мобілізації, тому сподіваюся, що цими бездумними м'ясними штурмами ворог просто себе виснажить і не досягне жодних не те, що стратегічних, але і тактичних результатів. Принаймні, через зазначу, на нашій ділянці фронту є все спокійно. Звичайно, відчувається психологічна напруга, бо 17-й місяць бригада безвивозно, безвідводно перебуває на першій лінії. Ну, але з іншого боку, ми вже настільки добре знаємо рельєф, підходи, відходи, шляхи просування ворога, що насправді йому дуже великою ціною дається не те, що тут будь-яка посадка, а будь-який кущ чи залишки, пеньки від тих посадок, які тут залишились навколо. Пан Юрію, хотів би тоді перейти до дещо іншої теми, пов'язаної з мобілізацією. Сьогодні комітет, парламентський комітет по обороні мав обговорювати законопроект, чи законопроекти перенесли це на завтрашній день. Що я боюсь? Я боюсь, щоб було таке, ну, не було затягування вкрай нагальних рішень, які напряму пов'язані з формуванням наших резервів і поповненням наших бригад. У вас, як у парламентаря, в минулому є значний досвід і створення різних законопроєктів. У вас там 10 законів були ухвалені на підставі ваших ініціатив. Як вам зараз з передньої лінії це сприймається, вся ця історія з цим законопроєктом? Чи є які речі, які варто, скажімо, з вашого боку проголосити, аби, ну, уникнути такої якоїсь надмірної, не то що політизованості, а якихось речей, які чомусь, ну, не створюють швидке ухвалення рішень, про нагальну потребу яких розуміють всі? Ну, очевидно, що працює політична логіка. Хтось, напевно, боїться втратити політичні бали, не отримати політичних дивідендів. Тобто почалися якісь дурні політичні ігри. Але треба зрозуміти, якщо не буде України, то не буде ні політики, ні політиків, ні парламентів. Дивіться, війна залежить від двох факторів. Не тільки від того, що робимо ми, а від того, що робить противник. Чи збирається противник зупинити війну? Не збирається. Чи нарощує противник свій мобілізаційний потенціал, проводить приховану мобілізацію, залучення найманців, збільшення служби в контракті? Проводить. Відповідно, в нас немає вибору, робити це чи не робити. У нас є вибір боротися або здатися. У випадку, якщо ми перестанемо боротися, то противник обов'язково, скористаючись успіхами в Україні, піде далі. І жодна армія в світі не зможе так воювати з Росією, як ми. І тому і Захід має розуміти, що зараз питання, якби, військового постачання України, оці всі паузи, вони ведуть до пришвидшення загибелі українських солдатів. Наш мобілізаційний потенціал не вічний. Ми не можемо вести з Росією лінійної війни. Ми не можемо однакову кількість людей мобілізувати, ми не можемо однакову кількість людей послати на обій. Тобто ми маємо навчитися воювати асиметрично, бажано більш високотехнологічно, бажано отримавши нарешті зброю, тою, хоча б принаймні тою, якою користується противник. Бо противник 2 роки безнаказано здійснює масовані ракетні обстріли України, а наші союзники думають, давати нам ракети середньої дальності чи не давати. І в Україні тут дуже просто. Або чоловіки приєднаються до захисту української армії, або потім російська армія, не питаючи їх, насильно мобілізує і пожене на обій. Тут, звичайно, держава певним чином недопрацювала. Бо з одного боку, створивши, я вважаю, непогану державну систему пропаганди через так звані єдині новини, коли переконали українське суспільство, що ми здатні вистояти і навіть перемогти, і дуже швидко купатися в Криму, держава не використала той
мобілізаційний потенціал, коли переконуючи в тому, що у нас все добре в військовому плані, і це, напевно, що правильно, тому що краще бути краще битися оптимістом, ніж перебуваючи в похмурому настрої. Але з іншого боку, треба було активніше застосовувати заходи заохочення в армію на службу в контракті. У нас тільки єдиний успішний кейс був, мені здається, гвардія наступу, коли багато навіть моїх знайомих дзвонили і казали, що вони дають гвардію наступу, тому що їх будуть учити, їх обладнають сучасною зброєю і так далі, і так далі. Далі держава це провалила. Але ще раз, виходячи з тої ситуації, що ми не вибирали цієї війни, і Путін не зупиниться, що би ми не робили, і що Путін проводить мобілізаційні заходи, ми маємо проводити мобілізаційні заходи хоча б для того, щоб підготувати ту частину українців, які з тих чи інших причин не брали участь в першій фазі війни, для власної оборони. Повірте, зараз бути мобілізованим, тим паче хочеться довіряти українському військово-політичному керівництву, що зараз ми не будемо воювати м'ясними штурмами, не будемо посилати на обій нашу піхоту, що ми будемо берегти солдатів, тим паче там обіцяють широкий курс навчання. Хлопці мобілізовані прибудуть в бойові бригади, де є бойовий досвід, де ми дуже бережно ставимося до новобранців, чмо їх, не кидаємо напередок. Тобто тут не треба боятися, але має бути усвідомлення. Є певні громадянські обов'язки. І зараз Україна потребує додаткового залучення чоловіків живої сили до Сил оборони України. З різних причин. Якщо частина суспільства кричить, дайте хлопцям відпочити, тобто нам, які перебувають безвилазно напередку, то для того, щоб ми відпочили, треба, щоб хтось нас замінив. Для чого потрібні люди? Хтось хворіє, хтось вибуває по віку, досягає критичного віку 60 років, хтось поранений, є випадки загиблих. Але я хочу сказати, що, наприклад, мій підрозділ, який перебував з червня минулого року в усіх гарячих точках напередку, виконував в Солодарі, в Бахмуті, виконував надзвичайно важливе завдання, і це завжди перша лінія, завжди. За весь цей час один загиблий. Може, тому що ми якби так систему побудували, що ми самі вчилися, що ми самі пікувалися про свою безпеку. Може, через це пов'язано, але ця війна, наприклад, того, що не треба перелякатися, що всі загинуть, всі помруть, всі там стануть каліками. Зараз просто на фронті Росія максимально напружує свої сили. Мені здається, що вони видихаються. Вони думають, що в нас це все тримається на голочці, тому що вони думають, що українці злякаються, що Захід перестане допомагати. А Росія активно пре, не дивлячись на власні втрати. Але я ще раз повторю, дуже скоро ми побачимо, що і Росія виснажиться. І коли в нас з'явиться вікно можливостей контрнаступати, у випадку, якщо ми будемо мати необхідну кількість і необхідні види озброєння, то навіть потрібно буде якби свіжу силу, яка зможе це робити. Тому треба перестати гратися в політичні ігри. Ви праві, тут нема чого зволікати. Це даність. Це треба зробити. Це треба зробити спокійно. Просто треба, мене інколи складається таке враження, що починають лякати людей, чоловіків. Тобто їх лякають, я не знаю, що вони там зразу загинуть, що їх кинуть зразу в бій. Насправді зараз вже немає того, що чоловіків кидають з коліс. Це ми вистрілювали 4 рожки, лягли під танк на Гончарівську, під Гончарівським, і поїхали на пікапах на війну, по ходу вивчаючи наш американський гранатомет. Зараз якби все зовсім по-інакшому. Зараз професіоналізація української армії зросла, і кожен новобранець отримує добрий вишкіл, кожного вчать виживати. Тим паче я ще раз зазначу, що зараз значну частину функцій штурмової піхоти беруть на себе дрони камікадзе. На фронті з'явилися автоматизовані, роботизовані системи, тобто кулеметники. Частина кулеметників вже працює не з окопа, а працює з укриттів через пульти, управляючи автоматизованими системами ведення вогню. Тобто зараз якби ситуація психологічно, можливо, важко, бо зима, третій рік війни, незрозуміло, чим все закінчиться. Хтось готувався бігти 100-метрівку, а виявилося, що треба бігти 100 кілометрів, супермарафон. Але насправді якихось катастрофічної ситуації немає. Є, потрібно просто переналаштовувати суспільство. І так само суспільство повинно розуміти кожен чоловік. Бо я бачу, інколи мені огидно читати в інтернеті, що там я не піду, хай йдуть депутати, там чого я маю йти, та держава мені нічого не дала.
Це якби громадянський обов'язок кожного громадянина, незалежно від того, яка влада, що вона робить, що вона зробила, що вона не зробила, стати на захист своєї батьківщини. Зараз це можна зробити, і треба зробити в правильному, неавральному, спокійному режимі. Треба зняти ту дурну напругу. Це не лютий 22-го року, коли чоловіки в Києві брали автомат Калашникова з машини і 4 рожка, і вони не знали, куди вони йдуть, і думали, що зупинять російські танки, вірили в це. Зараз якби все набагато плануєше і спокійніше. Тому потрібно просто повернути це все в спокійне русло. Потрібно, я не знаю, яким чином працювати з населенням, щоб вони усвідомили, що це якби не квиток на зразу на смерть. Ну і потрібно, щоб політики перестали бавитися в політику, а повернули функцію державців. Тобто зараз йдеться про збереження держави. От Росія думає, що вона зараз натисне, і ми зламаємося. Вона просто не враховує того фактора, що пружину, яку сильно гнути, вона розігнеться. І от коли буде той момент, коли вони виснажаться, а ми будемо готові розігнутися, нам просто потрібні підготовлені фахові люди, хоча б для того, щоб рятувати існуючі бригади. Ну, повірте, ми добре навчилися воювати, ми все добре робимо, але психологічно навіть важко безвивозно, без жодної ротації перебувати 18 місяць на фронті. Тут має бути елемент якоїсь справедливості. І тут держава, крім... Ну, єдине ще, що зазначу, що, мені здається, дуже мало працює з заохоченням. Тобто пішла якась система примусу залякування, тобто система кнута, а тут потрібні пряники. Нам і після закінчення активних бойових дій потрібна велика армія, потрібен великий фаховий досвід, тому потрібно активніше працювати з залученням, з рекрутингом людей певних спеціальностей, певних технічних спеціальностей, певних навичок, які не всі полізуть в окопи, бо чим далі рухається війна, тим менше солдат перебуває на передку, а він буде віддалятися від лінії фронту, хоча б тому, що, ще раз зазначу, от, за ту посадку, за яку ми там півроку б'ємося під Кліщіївкою, де не лишилося жодного пенька, там жодна піхота не може перебувати, ні наша, ні російська. Це можна захопити, утримати не можна. Дрони камікадзе, касетні боєприпаси вибивають за пару хвилин будь-кого, хто туди заходить.